8 в Україні. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяк. Вітаю. Знову втрати у боях на Сході. Один військовий загинув, двох поранено. Це дані штабу операції об'єднаних сил за минулу добу. Російські окупанти здійснили 34 обстріли, били по всій лінії розмежування. Найгарячіше було на Луганщині та Приазов'ї. 8 разів бойовики застосували міномети, зокрема і 120-ті. Сьогодні вночі ворог атакував Кримське на Луганщині. Обстріл вели з великокаліберних мінометів та стрілецької зброї. Українська розвідка повідомила про 3 знищених і 3 поранених бойовиків. На переговорах тристоронньої контактної групи в Мінську знову не вдалося домовитися щодо можливого обміну заручниками. Представники української сторони кажуть, росіяни не хочуть забрати своїх, а бойовики вимагають передати їм кілька сотень злочинців, при цьому не надаючи списків українських бранців. Українські перемовники також повідомили, що ватажки псевдореспублік за підтримки Росії готуються до місцевих виборів, що суперечить мінським домовленостям. Українська сторона поінформувала про кричущі факти порушення перемир'я. З 29 серпня по 30 вересня найманці здійснили 789 обстрілів, 80 разів зі зброї, що заборонена Мінськими угодами. В ОБСЄ закликають до невідкладного розмінування населених пунктів і пунктів пропусків уздовж лінії розмежування. На цьому наголосив представник спостережної місії у тристоронній контактній групі Мартін Сайдінг. Україна поінформувала, що активно вирішує це питання. З 2014 року фахівці розмінували на Донбасі 29 тисяч гектарів території, виявили та ліквідували 420 тисяч вибухонебезпечних предметів. Натомість бойовики розмінуванням не переймаються. Днями в окупованій Горлівці на російській міні підірвалися діти. 3 загинули, 2 поранено. На Одещині спалах сибірської виразки. Захворіли жителі Міняйлівки. Всі контрольні відомства підняли за тривогою. Докладніше про надзвичайну ситуацію розкажуть наші кореспонденти. Усі 5 хворих перебувають у Саратській райлікарні. Журналістів до них не пускають. Діагноз «сибірська виразка» вже точно підтвердили в одного з пацієнтів. Решта чекають лабораторних досліджень. Стан хворих ближче до задовільного, кажуть лікарі. У всіх характерне запалення на шкірі. Це так називаємо специфічний сибір'язвений карбункул. Це бактерія, спорообразуюча бактерія. Характеризується тим, що длительний період часу до десятки років може зберігатися в почві. А почалося все тиждень тому в селі Міняйлівка. 4 чоловіків і жінка допомагали сусідам. Обробляли тушу раптово померлої корови. Як стало зрозуміло зараз, смерть тварини спричинила сибірська виразка. Вона не була вакцинована і, найімовірніше, заразилася на пасовищі. Господиня думала, корівка просто захворіла і вирішила її забити. Я зробила раствор, медик прийшов, сказав мені, що робити, та медсестра. Я зробила раствор, йому ж пройде, прийшла, вона вже валяється. Тепер на околицях Міняйлівки стоять ось такі блокпости з поліцією і Нацгвардією. Правоохоронці зупиняють машини. Стежать, щоб люди не вивозили м'ясо, адже воно може бути інфікованим. Перевіряють усіх тварин, які могли пастися разом із хворою коровою. В курсі, да, що у нас в селі сибірська язва? Введений 14-дібний карантин щодо вивозу крупної рогатої скотини. Провели повну перевірку населення 4 сіл щодо наявності можливості захворювання на сибірську виразку. Поки що нових випадків захворювання ні серед тварин, ні серед людей фахівці не виявили. Але розслаблятися рано. Інкубаційний період триває 2 тижні. Утім, в обласному управлінні охорони здоров'я місцевих жителів заспокоюють. Ми чітко знаємо, що людина хвора передати захворювання сибірської виразки іншій людині не може. Це виключено. До речі, щеплення від сибірської виразки в Україні не роблять, а вакцину не закуповують. Про це повідомив гендиректор Центру громадського здоров'я МОЗ Володимир Курпіта. За його словами, щеплення можуть запропонувати співробітникам, чия робота пов'язана з ризиком зараження сибірською виразкою. Варто також відзначити, що в даному випадку йдеться про так звану шкірну форму сибірської виразки. Порівняно з легеневою або кишковою, які смертельно небезпечні, вона найлегша. Анастасія Старовойт, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин, новини, телеканал Інтер. У Львові спалахнула маршрутка з пасажирами просто під час руху. Вогонь гасили 10 рятувальників. Що саме сталося і чим усе закінчилося, дізнаємося від Галини Якушко. Комунальний автобус номер 5А після робочого дня повертався у парк. У салоні було 2 пасажирів. Раптом водій відчув різкий запах горілого. На зупинці випустив пасажирів, зайняв ліву смугу руху і зупинився перед світлофором. Вийшов із салону та відімкнув акумулятор, після чого почалася пожежа.
Пожежа виникла в моторному відсіку автобусу під час його руху. В салоні автобусу пасажирів не перебувало. Водій до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів намагався сам ліквідувати пожежу за допомогою вогнегасника. Проте це йому не вдалося. Вогонь знищив обшивку автобуса, пошкодив сидіння. Основні комплектуючі, такі як двигун та коробка передач, уціліли. Чому виникло загорання, поки що з'ясовують. Проблема цих лазів, це не тільки цієї машини, не інша, а в тому, що обшивка там з пінопластом. Тому, як тільки задимілося, як пішов вогонь, якщо б в вогоні не було пінопласту, я думаю, що водій міг би локалізувати цю пожежу, і там не було б нічого такого страшного. Автобус пройшов технічний огляд. Несправності ніхто не виявив. Його виготовили 8 років тому. Місцеві активісти запевняють, тоді виробники не встигали виконати замовлення, тому проводку робили на швидку руч. Тепер же за автобусами потрібен належний догляд. Вони просто були на ізоленті. Коли в нас багато виробництва робилося, це робилося ляптя. Періодично треба дивитися до електричної частини, до основних вузлів. Бо дріт може відійти, особливо у нас у Львові. Бруківка є, воно все дребіжить, воно може відійти і в будь-який момент може закоротити. Тобто це просто належно треба було з періодичністю дивитися. Коли пошкоджений автобус зможе знову вийти на маршрут, поки не ясно, як і те, скільки львів'янам доведеться заплатити за його відновлення. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер Львів. Росія передала Сирії комплекси С-300. Про це заявив міністр оборони РФ Сергій Шойгу. Загалом поставили 49 одиниць техніки. Планують, що встановлять системи вже до 20 жовтня. На цю інформацію вже відреагували у Державному департаменті США. Прес-секретар Держдепу Гізер Нойерт заявила, що постачання Росії комплексу С-300 до Сирії може призвести до серйозної ескалації. С-300 – це сімейство зенітно-ракетних комплексів, що здатні вражати цілі на різних висотах і в різних дальностях – від декількох до 200 кілометрів. В Іраку обрали нового президента. Ним став представник Патріотичного союзу Курдистану Бархам Салех. Вже за 2 години після призначення Салех назвав ім'я нового прем'єр-міністра. Це шиїцький політик Аділ Абдул-Махді. За 30 днів він має представити парламенту новий кабінет міністрів. Вже традиційно посаду президента займає курдський політик. Його функція радше репрезентативна. Реальна влада в країні зосереджена у руках прем'єр-міністра. Працюй та знімай стрес водночас. У Таїланді в деяких компаніях працюватимуть не лише люди, а й собаки. Чи всі задоволені такими нововведеннями, розкаже Єлизавета Журавель. Робочий день в одному із рекламних агентств Бангкока розпочинається не з численних телефонних дзвінків та перебирання цінних паперів, а з розваг. До команди співробітників приєдналися собаки. Чотирилапі улюбленці мають особливу місію – створювати невимушену атмосферу та зменшувати нервове напруження. Наявність домашніх тварин допомагає працівникам заряджатися енергією та позитивом протягом усього дня. Чи не прекрасно, коли ти можеш знайти вільну хвилинку, щоб побавитись з пухнастиком? Усі собаки ретельно оглянуті ветеринарами і не становлять жодної загрози для людини. Напередодні їм зробили щеплення, а деяким навіть пошили спеціальні костюми з логотипом компанії. Особисто я дійсно люблю собак. А коли вони ще й перебувають із тобою в офісі, це додає якихось сил та бажання працювати більш плідно. Однією рукою я набираю текст, а другою годую цуценят. Утім, не усі радіють тваринам на робочому місці. Тим, хто має алергічні захворювання, така ініціатива не до душі. А деяким складно зосередитися на роботі, особливо коли собаки залазять на стіл та засинають прямо на клавіатурі. Особисто я не можу працювати, коли собаки бігають всюди та гавкають. Коли вони надто активні, в офісі виникає хаос, і ти починаєш ще більше дратуватися. У компанії, яка надає такі незвичайні послуги, розповідають, утримання домашніх тварин в офісах ще на стадії розробки та тестування. Однак працівники запевняють, що найближчим часом зроблять усе можливе, аби присутність пухнастиків приносила лише задоволення. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. Найшвидший спосіб позбутися апетиту – це відвідати музей огидної їжі у шведському Мальме. Відвідувачам представлять 80 найбридкіших для європейців страв. Серед смакоти світової кухні – смажені морські свинки з Перу, сардинський гнилий сир з личинками, смажений кажан, пахучий тайський фрукт дуріан та інші делікатеси. Експонати можна буде понюхати, а деякі навіть скуштувати. Виставка відкривається 31 жовтня.
Наразі все. Більше новин у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.